на нафту після невеликого підйому знову опускається. Зранку за барель марки Brent платили $69.24. Це на 39 центів менше, ніж напередодні. Причиною чергового падіння стала новина про те, що Саудівська державна нафтовидобувна компанія вирішила знизити січневі ціни на чорне золото для США та азійських країн. Для останніх – до мінімуму з червня 2000 року. Експерти кажуть, якщо зима буде холоднішою, ніж прогнозують, це тимчасово стримає падіння цін на нафту, але ближче до весни вони знову обваляться. А дешева нафта може допомогти зростанню світової економіки, підвищивши купівельну спроможність населення США, вважають фахівці.